хоч щось. Тернополянка Галина Зінько показує рахунки за комунальні послуги за листопад 2021 року. Каже, за воду заплатила 173 гривні. Я за листопад використала, ми використали 5 кубів, заплатила 173 гривні. Вода на туалет, щоб змити. Суду часом якийсь чай. Ми дуже мало. Я кажу, ми економимо воду. Економимо. На всьому економимо. Галина Зінько живе разом з чоловіком і дітьми. Найменше води, розповідає, сім'я використовує влітку. В середньому 2 кубометри. За літо ми менше використовуємо, бо нас нема. Ми то на дачі, то в село їдемо. Переважно на дачі, так в літі. Приїдемо там на вихідні, щоб помитися. І все. Так ми більше не використовуємо. Воду для приготування їжі купують у водоматах, каже Галина Зінько. З 1 січня цього року кубометр води в Тернополі коштує 36 гривень 69 копійок. У цей тариф включена вартість водопостачання та водовідведення. Минулого року за 1000 літрів холодної води ми платили 30 гривень. Начальник економічного відділу Тернопільводоканалу Володимир Водовіс розповів, чому змінили тарифи. Основною причиною зростання тарифів – це є суттєве зростання вартості електроенергії. Фактично для нас з літа відбулося зростання з 2 гривні 95 копійок до більше ніж 5 гривень в кінці року ми вже оплачували за 1 кВт-годин. Електроенергія для нас є дуже важливою статтею затрати, дуже великою, тому що все обладнання працює, щоб і подати воду, і відвести, і очистити воду. Все працює на електроенергії. Відповідно, зараз для нас платежі вже становить близько 300 тисяч гривень в день. Загалом тарифи змінили для 45 водоканалів України. Ціни затвердила Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Найвища ціна в обласного водоканалу Запоріжжя. За водопостачання та водовідведення – 54 гривні 63 копійки. Найнижча – в обласного водоканалу Вінниці – 21 гривня 35 копійок. Ми завжди були на середньому рівні, тобто це так і залишається статистика. У нас відрізняє від інших підприємств, у нас ще є досить суттєва інвестиційна складова, тобто ми дуже багато зараз робимо інвестиційних проєктів. Це, зокрема, і станція з незалізнення води, яка в 2022 році вже ми плануємо, що запрацює в середині року. Багато зроблено на каналізаційних насосних станціях, оновлено обладнання, досить суттєво зараз дає економію. Хоча вартість зростання електроенергії не дозволяє нам показати це, в принципі, в тарифах. Володимир Водовіс каже, оскільки при підвищенні тарифів не врахували підвищення зарплати для працівників Тернопільводоканалу, то ці тарифи проситимуть переглянути через 3 місяці. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.